Українська агенція нерухомості «Ріелтор ТД» в Іспанії вітає. Ми зараз знаходимося в величезній квартирі неподалік від центру міста. Ось в такому стилі квартира зроблена. Цікава така антична якась стилістика, але почнемо. 90 метрів квадратних всього за 75 тисяч. Квартира на першому українському поверсі. І тепер більш детально. Тут було перепланування, кімнат було більше. На даний момент у нас є 3 спальні кімнати, 1 ванна кімната і величезне патіо. Власне, коридор вхід з під'їзду. І почнемо дивитися, що вже язик заплітається. Ось така квартира, ви бачите. Кімната – це перша спальня. Має ось такий вигляд. Йдемо далі. Тут у нас кухня. Кухня у нас поєднана з іншою кімнатою, тобто зроблена в форматі столової чи буфету. Не знаю, як правильно це сказати в даному випадку. Власне, ось така є частина. Тобто можна, в принципі, зробити кухню більшою або залишити так. Звідси у нас вихід в патіо. Патіо – це належить цій квартирі. Ось. Дивіться, скільки тут є місця. Виведена вода, каналізація, відповідно, можна вважати як корисну частину. Йдемо далі. Повертаємось. Ціна за таку квартиру дуже гарна, тому що розташування квартири неподалік від центру, вона на першому поверсі, тобто ні ліфт, нічого не потрібно. Ось така ванна кімната. Ось стільки тут є місця. Все поряд. І центр міста, і магазини, і школи. І, власне, спальня кімната. Головна ось така величезна. Ви бачите, скільки тут місця. І тут є додаткова кімната. Не впевнений, але думаю, що можливо з цієї кімнати зробити окрему ванну кімнату для цієї спальні. А там далі на ваш розсуд. Тому що хочу сказати, цікавий варіант, 90 метрів квадратних на першому поверсі і всього за 75 тисяч. Єдине, що кафель, я б його поміняв. А там дивіться самі. Чекаємо.